Завдяки сумлінним платникам податків інфраструктура Тернопільщини буде розвиватися. В цьому переконаний Степан Барна, голова Тернопільської облдержадміністрації. Зокрема, таким підприємством у Чорткові є філія товариства «Себортнец Україна». Інвестиційний проект було успішно реалізовано, і тепер на заводі задіяні понад 500 працівників із середньою зарплатою 4,5 тисячі гривень, що більше від середньої зарплати по області. То ми чекаємо, що буде освоєна вся сума реалізації проекту. На даному етапі вони оцінюються 12,5 мільйонів євро інвестицій в Чортків. Друга черга – це буде вдвічі більша по потужності по території, ніж попередня, ніж ця, котра функціонує. І ще яка дасть в кінцевому результаті 2800 робочих місць. Себортнець Україна – один із найбільш потужних інвесторів в області, а Чортківська філія – основний платник податків у Чорткові. Щомісяця підприємство в середньому сплачує близько 500 тисяч гривень податків. Ми вже зараз готові взяти 150 людей, а сумарно, думаю, десь півтори тисячі, я казав, півтори тисячі – це 100%, ми готові набирати, а там вже буде видно. Тобто, якщо будуть люди, я думаю, проекти також будуть. We'll be right back.